Усім привіт! Сьогодні готую свинячу тушонку на зиму. У мене свинячого м'яса лопатки 3 кг, 700 грамів сала, 1 столова ложка з гіркою солі, але пробуйте за смаком, 3-4 штучки лаврового листя, чорного перця горошком 1 чайна ложка та 50 мл води. Тушонку можна готувати на плиті, а також в мультиварці. Принцип приготування однаковий. В чашу мультиварки або в казан наливаю водичку. Вона потрібна, щоб коли для початку пусте сало жир, не пригорало наше м'ясо. Нарізаю невеликими шматочками сало та м'ясо. На дно обов'язково ложу сало, а потім чередую. Додаю сіль. Готувати на плиті потрібно 5 годин після закипання на невеличкому вогні і бажано накрити кришкою, щоб навіть не кипіло, а мліло, як на холодець. Якщо готуємо в мультиварці, то на режимі тушкування 5 годин. За годину до готовності додаю перець, горошок та лаврове листя. І поки готується, стерилізую банки. Якщо ви не стерилізуєте, можете не стерилізувати. Я обов'язково стерилізую банки та кришки. Викладаю тушонки, закручую, перевертаю на кришку і закутую до повного остигання якоюсь ганчірочкою. Ось і все. Дуже просто, дуже смачно. Тушонка готова. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал під відео, залишайте вподобайку і коментар. А також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!